тим часом російські війська використовують захоплений Вугледар для подальших наступальних операцій на південь від Курахового. Вони вирівнюють лінію фронту, ліквідовуючи український виступ на заході Донецької області. Так вважають західні аналітики Американського інституту вивчення війни. Вони кажуть, що подальше просування російських військ може змусити українські війська відступити з позицій у кишені на північ і північний схід від Вугледара і дозволити російським військам відносно безперешкодно просуватися вздовж автошляху. І таке просування дозволить російським військам продовжити тиск на українські позиції в Кураховому з півдня. Нагадаю, Вугледар був важливою точкою оборони, адже це панівна висота, і, на жаль, тепер її контролюють російські загарбники. От одразу тема потрібна, щоб зачепила, щоб вона була життєва, проста. От тоді одразу люди починають писати, а як ваші, Леся і Слава, мами і тати, я так розумію, люди вже у віці, ті самі виборці, на яких орієнтуються політики-популісти, ставляться до еротики, до порнографії, чи часто вони її дивляться? Ви знаєте, жодного разу я не запитував у моєї мами. Чи... А ми зі Славою неповнолітні, у нас немає свого життя, своєї думки, своїх якихось позицій. До чого це питання? От я теж. Ну, яка логіка цього питання? Чи дивиться ваша мама порно? Ну, вибачте, в мене навіть не виникало думки ніколи запитати, чи, мамо, ти дивишся, і чи взагалі ти колись дивилася порно? У наших батьків є своє життя, у нас є зі Славою своє життя. Ну, абсолютно. Уявляєте, так можна.